Чи це картини, чи фотографії, важко розібрати з першого погляду, адже зображене на полотнах наче справжнє. Така технологія виконання набувається багаторічним досвідом, розказує член спілки художників Закарпаття. І без перебільшення, каже Анна Ландовська, майстер від Бога. Інколи, коли дивлюся на роботу, сам заспокоююся. Є якийсь такий в роботах внутрішній спокій, майстерність висока і немає якихось речей, котрі збивають з думки. Кілька десятків робіт авторки днями мали нагоду споглядати усі охочі у фоє обласної ради. Представили любителям мистецтва переважно натюрморти та пейзажі, зроблені олією, акварелью. Чудово, настільки ніжні, настільки лагідні, настільки продумані. Дуже гарно. Сама ж авторка неохоче хизується досвідом чи то майстерністю. Однак зізнається, що свого часу обрала саме творчий шлях художника. Ти працюєш, воно окремо там аналізується тобою, а щоб це побачити все, ну, скажімо так, на стінах, воно трохи як екзамен. Екзамен для мене, як для художника, і фактично я хочу показати це глядачу теж. Те, що я роблю. Виставка під назвою «Те, що мене оточує», радуватиме око любителів мистецтва ще протягом 3 тижнів. Присвячена вона дню народженню художниці. Варто додати, під час відкриття художницю нагородили грамотою ОДА. Хочемо нагородити вас почесною грамотою від Закарпатської обласної державної адміністрації. Вітаю вас ще раз.